Другий за ранок російський гелікоптер К-52 збили українські захисники. Цього разу в районі Роботиного, що на Запоріжжі. Ціль знищили із ПЗРК о 7:40. Нагадаю, перший алігатор знищили близько 6 ранку на Бахмутському напрямку. К-52 – серйозна здобич. Російський розвідувально-ударний вертоліт нового покоління. Він здатен вражати броньовану техніку, живу силу та повітряні цілі на полі бою. Його вартість у відкритих джерелах – це 16 мільйонів доларів за один. І таких алігаторів Збройні сили України знищили чимало. Загалом росіяни втратили більше 300 вертольотів.